ми в нашій команді хочемо бачити і спортсменів, і митців, і музикантів, художників, усіх. Тому що, може, занадто багато політиків є. Можливо, час і спортсменам попробувати себе в якості громадських лідерів. Ми чекаємо наші команді громадських лідерів. Ми проводимо час від часу навчання своїх активістів. Завдячуючи різним інституціям, тому що мають прийти люди, які вже будуть знати, для чого вони прийшли до тої влади. Спортсмени, це звичайно. По спортсмен, я вам хочу сказати, що Віталій Кличко, Віталій Кличко, по-перше, я розумію, я ж Віталій Кличко, по-перше, таки людина, яка має конкретні принципи, пріоритети, і це людина, яка поставили свого часу собі на меті змінити Україну. Тому що він в змозі, і ви все це розумієте, в змозі взагалі не опікуватись проблемами, які торкаються України, тому що може жити або в Німеччині, або в Америці. Але він хоче, щоб його сім'я жила в Києві, щоб його діти ходили по київській землі, щоб ми вільно всі себе почували в цій державі, тому спортсмени, безумовно, також. Але всі ті, хто готові підтримати нашу політичну.